пісня саду божественних пісней, продовжуючи тему Богоявленський свят, свят Коляди. Дух свободи внутрь нас родить, внутрь нас родить дух свободи, веселітися, яко з нами Бог. Спасе, ну зря в себе.
душевний храм призиваєм, пісню співає, восклицає, восклицає, пісню співає. Веселітеся, радуйтеся, чаго слави Бог. Пісню співає, восклицає, восклицає, пісню співає. Веселітеся, радуйтеся, чаго слави разом з вами Дух Свободи і Дух Свободи внутр нас родить, внутр нас родить Дух Свободи. Веселітеся, радуйтеся, я з нами той самий, хто звертався до, був володарем душ багатьох з молодів української в кінці 18 століття, у часі занепаду Гетьманщини. Він справді був вчителем для молоді, багато хто з ним спілкувався листовно, Григорівського рода. Він пише досить коротку епіграму в часі занепаду Гетьманщини. Але оці короткі епіграмі Сковорода звертається до того оспалої малоросійської шляхти, що найбільша цінність, крім індивідуальної свободи, національна свобода. Отже, про свободу від Сковороди. Над всіми добрами дочасними, в котрих сяколік чоловік кохає, як то може кохати в високій породі, славі, богатстві, силі, приятелях, п'єнтності, себто красі тіла, нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольність. Аура лібертатіс, сяйво свободи. Аура лібертатіс. Що то за вольность добровні какоє, інні говорять, будто золотоє. Ах, не золотоє, ясли здравний злато, проти вольності ще воно влато, проти вольності ще. Yeah.
ворушитись, дави вольності не мов как лишитись. Був славен Волихом уже і збраний, вольності отче герою Богдане, вольності отче герою. Як казав Євген Олександрович Сверстюк, для України українська ніч. Початок 19 століття українці зустрічають розрізненими, сподіваючись на Наполеона, п'ючи за здоров'я як очільник полтавського шляхетного зібрання Лукашевич, п'ючи за здоров'я Наполеона, їздячи до прусського цісаря, як це робить Василь Капніст в кінці 18-го, початок 19-го століття. А частина просто сподівається на Олександра І, як на реформатора, який відновить гетьманство, коли ми переможемо Наполеона. Запорожці за Дунаєм, в турецькій землі, проти московській позиції. Частина запорожців стали вірними. Вірним чорноморським військом. І гетьман у них то Потьомкін, то Суворов, то інші генерали московські. А потім і Головатий переводить їх на Кубані, кидає руйнувати черкесів і воювати і пити з московської чаші московського отруту. Козак на чужім чи на своїм полі спогадує про давню вольність. Він кличе своїх товаришів, які за буджацькими степами, за Дунаєм, під Турком, але все ж проти Москви, зберегли залишки волю. Йому шаблю пощербили ляхи, бо він воює за Московську імперію
придушує польські повстання. Він вірний Московській імперії. Турки чи москалі зробили його без коня, зробили його нешаблюваним, майже казенним. Він кличе друзів своїх, щоб поговорити про свободу. І ніхто не приходить.
Соломон Купчинський, Михайло Гриворонський, 18-й рік, Київ, доба гетьмана Павла Скоропадського. Цей твір в той час саме так вперше прозвучав в Києві. За рідний край, за навіть свій, за волю України. Ми йдемо бій, крізь гарища. Василь Пашовський.
Забудь мене, мене забудь. Як нам колись жевріла грудь, як серце рвалося колись. Тепер ми розійшлись. Ми мали сльози у очах, як ми йшли в противний шлях, як плавала з горя палети. Щасливості, щасливості. Я плакав з моря летить.
Слава!